На Хмельницькому стадіоні «Поділля» 150 захисників кордону з різних куточків України. Хтось готується до старту, інші переводять подих після забігу на 100 метрів. Одеський прикордонний загін. Минулого року також було друге місце по трьохборю і друге місце по кросу. В цьому році по кросу перше місце, думаємо, перше місце не сміємо. Кожен рік покращуємо. Отряд морської охорони. Задоволені своїм результатом? Поки що так. Да. Але попереду ще два види змагання. Подивимося, хто сильніший. Виступив, поставив лічний рекорд свій. От, как бы, ну, своїм результатом був доволен. От, і принес хороші очки для свого житомирського отряду. Змагання серед представників Державної прикордонної служби України проводять вже сьомий рік поспіль на базі Національної академії прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. Чемпіонат Державної прикордонної служби України з службового триборства. Це виконання трьох вправ, які характеризують основні розвиток основних фізичних якостей військовослужбовців. Це перше – біг на 100 метрів, яка характеризує таку фізичну якість, як швидкість. Друге – це підтягування на перекладині. І третій етап, найголовніший – це біг на 3000 метрів і 1 кілометр. На кожному етапі змагань прикордонники з п'яти регіональних управлінь та Національної академії прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького мають змогу якнайкраще показати себе та продемонструвати усі ті фізичні якості, які допомагають їм гідно нести службу. За виконанням двох попередніх вправ, за цією кількістю балів, вони стають з гандікапом, тобто з штрафними очками, і виконують вже біг на 3 кілометри один за одним. На фініші показують свій результат абсолютний. Хто перший прибігає, той займає перше місце. На чемпіонат приїхало чимало прикордонників, які захищають східні рубежі України. Голова спортивного комітету Держприкордонслужби Микола Подоляк пояснює, для тих, хто щойно прибув із зони АТО, спорт – це найкращі ліки та чудова нагода зняти стрес і швидше повернутися до мирного життя. Приходять ребята, наприклад, воєнослужачі, і просто говорять спасибо за те, що ми приїхали домой, і ви нами займаєтеся. Ви розумієте, що таке там бути, приїхати? І не знаєш, куди піти, навіть не потренуватися, а соревнування. А тим часом офіцерський та викладацький склад академії зібрався, аби підбити підсумки навчального процесу та визначити завдання на новий академічний рік. А ще вдосконалити підходи при підготовці захисників державних рубежів, на які посягає східний сусід. З'являється нова тактика ведення оперативно-службової діяльності, ведення бойових дій в зоні проведення антитерористичної операції. Своїх загиблих колег прикордонники пам'янули хвилиною мовчання. Надія Куриляк, Максим Захарченко для інформаційного випуску.